Легалізація медичного канабісу. Верховна Рада вже підтримала законопроект у першому читанні. Автори документу кажуть, це полегшить лікування онкозахворювань та посттравматичних розладів. А що з цього приводу думають дніпряни? Зараз дізнаємось. Дуже позитивно. Чому? Тому що це дійсно дієвий доказовий метод і це медичний канабіс. Просто більшість населення не має повної інформації про це і сприймає негативно. А згідно досліджень, медичний канабіс допомагає впоратися з больовим синдромом. Я ще не дізнавалася з цього питання, тому ще ніяк не відношуся. Треба з цим ознайомитись, для чого, що, а потім я зможу відповісти на це питання, обґрунтовано. Говорять, що допомагає при болезні, це все, що я знаю. Ну, в медицинських, пожалуйста. Людям з тяжкими травмами для приношення болю, ну і так далі. Отвратительно. Чому? Ну, взятки, наркоманія. І так у нас є багато наркоманів. А так буде вже офіційно. Є куча лікарств, які не без цього. Ну і так раніше були приміняні. Чому? Огромне кількість, без балів. Позитивно. Чому? Ну тому що канабіс і так, в принципі, хто хоче, той знайде. А по-друге, так як я маю відношення до медицини, я знаю, що в багатьох хворобах він реально допомагає. Плюс це буде і якісь кошти в державний бюджет. Якщо воно дійсно в медицинських целях буде все це, то нормально. А якщо використовується, як у нас воно обычно буває, то не дуже. Мабуть, це добре, тому що багато хто переймається цими болями, фантомними болями, можливо, це буде краще. Але якщо це лише в медичних закладах. Я за. Чому? Ну, тому що це допомагає, це вже доведено. Але якщо говорять, що воно буде доступне, то я думаю, що воно не буде доступне для 60% людей, кому воно потрібне. Позитивно. Чому? Ну, тому що багатьом він потрібен. Багатьом ті, хто страждають від болю, від якого немає знеболювання. Хоча б для полегшення стану.